мистецтвознавець чує Пікассо, одразу згадує картини відомого художника-експресіоніста. Ну, а у досвідчених автолюбителів перед очима інша картинка. Симпатичне личко з подвійним шевроном на капоті. Імені найзагадковішого митця 19 століття Citroën започаткував ще 10 років тому. Сьогодні її наймолодший представник – герой святкового модельного ряду. Знайомтесь, Citroën C3 Picasso. Модельна лінійка Пікассо бере свій початок від автомобіля Citroën Xara Picasso, що дебютувала у 1999 році. Автором проекту був Донато Коко, італійський автомобільний дизайнер, який у той час обіймав посаду шеф-дизайнера Citroën. Пізніше він став шеф-дизайнером Ferrari, а нині – директор з дизайну Group Lotus. Назву для нової лінійки представники французького бренду обрали не випадково. Усі нащадки художника наділені характерними рисами зовнішності, які цілком відповідають амбітному імені. Неординарний кузов крапелька, розкосі фари, велика площа скління. Такий собі спокійно авангардний образ будиночку на колесах. Услід за Xara пішли в серію сімейні C4 Picasso та семимісний C4 Grand Picasso. Наступний член родини з'явився спочатку у вигляді концепту із потішною назвою C-Cactus. Зовсім не колючий, а навпаки, доволі симпатичний концепт-кар вразив відвідувачів франкфуртського моторшоу 2007 року. Він став втіленням давньої мрії інженерів Citroën – витрачати якомога менше ресурсів на виробництво. При складанні C-Cactus було використано всього 200 деталей, і кожна з них відрізнялась виключною дружністю до навколишнього середовища, та ще й годилася до 100% вторинної переробки. Серійний варіант симпатичного автомобільчика мав поповнити лінійку Пікассо і стати додатком до модельної лінійки C-3 серії. А в ній нині вже успішно співіснують хетчбек C3 і побудований на його базі яскравий Citroën DS3. В якому вигляді C3 Picasso відправиться на конвейер, світ побачив на паризькому моторшоу 2008 року. Продажі новинки стартували в Європі на початку 2009-го. А ось до України сімейний компактвен дістався тільки в листопаді поточного 2010-го. Тож для нашого ринку модель по праву вважається абсолютною новинкою. І створює сьогодні нам святковий настрій Citroën C3 Picasso. Лінійка Citroën імені Пікассо має родинну орієнтованість. Це проявляється в багатьох аспектах практичності, що дуже тішить дорослих. А от для дітей важливіше справити враження на ровесників. Гадай, якщо ви під'їдете до школи чи садка, на такому симпатюлі друзі вашого малюка будуть у захваті. Таку форму кузова можна вважати новаторством автомобільної архітектури. За основу дизайнери взяли так звану однооб'ємну естетику лінійки Пікассо. Її основна особливість у тому, що як з лицевої сторони, так і з корми машина виглядає майже однаково. Крім того, перед нами очевидне і вельми сміливе поєднання, здавалося б, несумісних форм. Квадратний, але із яскраво вираженими округлостями. Об'ємний, але із плавними лініями. Із рисами ретро-стилю, але водночас беззаперечно сучасний. Довжина моделі 4 метри 8 сантиметрів, ширина – 1,70 м, а висота усього на 10 сантиметрів менше – 1,60 м. Саме завдяки такому квадратизму модель гарантує вільний життєвий простір усім пасажирам. Свою роль у цьому відіграє і величезна площа скління. Особливо очевидно це на прикладі вітрового скла. Його збільшили за рахунок роздвоєної та значно схудлої стійки порівняння із тою, якою ми бачимо на серійному хетчбеку C3. Така її специфічна форма гарантує водієві без перебільшення прекрасну оглядовість.
Бічна лінія віконець майже однакової ширини аж до корми. Їй вторить і скло на багажних дверцятах, яке плавно протікає у стопи. До речі, саме завдяки високопіднятій оптиці і відокремленню ліхтарів заднього ходу, нижня частина корми нагадує форму переднього бампера із протитуманками. Оформлення екстер'єру декоративними матеріалами продумане до найменших дрібниць. Вставки чорного пластику є вагомою практичною складовою, як от широкі молдінги, але водночас вони елегантно доповнюють загальну картину. Навіть на дзеркалах пластик зміксований із лакофарбним покриттям у колір кузова. Вельми акуратно дизайнери попрацювали із хромом. Подвійний шеврон, іменний шильдик, окантування куточків повітрозабірників – ось і всі сяючі акценти. Перші враження від салону Citroen C3 Picasso неоднозначні, адже після такої оригінальної зовнішності інтер'єр здається дещо простуватим. Хоча такий дизайнерський хід можна зрозуміти. Адже сукні від кутюр не варто перевантажувати прикрасами. Одного симпатичного діаманту буде цілком достатньо. Таким діамантом в інтер'єрі моделі є панель приладів у фірмовому стилі бренду. На ній зосереджено усі необхідні показники. Швидкість на електронному спідометрі, кількість обертів на тахометрі, пробіг на одометрі. На центральному екранчику інформація з бортовика і годинника. Останній монітор видає сервісне повідомлення про результати діагностики систем. Непристібнуті паски безпеки, активацію оптики та інше. До неординарного місця розташування спідометра звикає швидко, адже він знаходиться на рівні очей водія. Та й метушливе відгукування на кожне натиснення акселератора чи гальм зовсім не відволікає. Лікають, як це може здатись на перший погляд. Цілком очевидно, що обираючи матеріали оздоблення та їхній колір, виробники орієнтувались на практичність. Хоча пластик, з якого виконано верхню частину торпедо, має симпатичну рифлену фактуру. А ось в місцях його відокремлення від нижнього поверху – виїмки під карбон. В більшій може поміститись навіть складена парасолька. Трішки пофантазували дизайнери із тканиною, якою обтягнуто сидіння. Симпатичний малюнок пожвавлює інтер'єр. А текстильні вставки на дверних картах в колір елементів бічної підтримки роблять загальний вигляд завершеним. Варто сказати, що творчий підхід у дизайнерів був не лише щодо крісел. Зверніть увагу на повітроводи. Комфорт пілота цього сімейного лайнера виробники попіклувались добре. Зробили зручними всі регулювання і забезпечили їхній широкий діапазон. Ось тільки пластик, з якого виконано кермо, не тягне на схвалення. А шкіряне оплетення кермового колеса є тільки в двох більш дорожчих комплектаціях. До того ж, не вистачає підлокітника. Зате у водія із переднім пасажиром є триступеневий підігрів сидінь. А ще індивідуальна розетка, роз'єм AUX, підскляники і величезний бардачок із охолодженням. Для загального ж охолодження або підігріву усього салону – наявний кондиціонер, який пропонують у базовому оснащенні. В найдорожчій комплектації його місце займає сучасний двозонний клімат-контроль. Завдяки висоті даху питання зручності пасажирів другого ряду – аксіома. Тут комфортно почуватиметься навіть людина з ростом значно вище середнього. Крім того, інженери примудрились майже повністю прибрати трансмісійний тунель, тож підлога під ногами пласка. Це дає право припустити, що поїздки втрьох на задньому дивані будуть цілком комфортними. Щоправда, для сімейного автомобіля, окрім підсвічування для другого ряду, хотілося б на додачу ще й власних повітроводів у стійках. Адже в холодну пору року через велику кількість скла салон авто прогрівається досить повільно. Салон моделі приємно дивує можливостями трансформації. По-перше, задні сидіння регулюються у повздовжньому напрямку, причому крісла при цьому автономні. Спинка можна встановити зручний кут нахилу. Це те, що стосується комфорту пасажирського, тепер щодо монтажних можливостей. Спинки крісла відкидаються, утворюючи рівну площину із багажником. Причому, щоб не було зайвих щілин, тут передбачена навіть спеціальна поличка. Але і це ще не все. У багажнику подвійне дно. Виймаємо верхню поличку і отримуємо ще кілька десятків літрів додаткового простору. У такому вигляді багажник здатний прийняти речей на умовних 1506 літрів об'єму. Якщо ж спинки сидінь скласти – це 500 літрів. Що теж є майже рекордною цифрою для цього сегменту. Сітроенівці взагалі називають свій компакт-вен наймісткішим у класі. Щоправда, для отримання цього звання довелося пожертвувати повнорозмірною запаскою. Замість неї – тимчасова докатка.
Citroen C3 Picasso на українському ринку пропонується в трьох комплектаціях. Базова коштує 16 600 умовних одиниць. Зафарбувати кузов можна в один із восьми кольорів. Якщо забажаєте доповнити його блискучим металіком, доведеться доплатити ще 380 умовних одиниць. А от розмаїття оздоблень салону відсутнє. Є один стандартний варіант, який ви бачите в нашому тестовому автомобілі. Міжсервісний інтервал для моделі становить 15 тисяч кілометрів. Крім того, офіційні дилери пропонують дворічну гарантію без обмеження пробігу, трирічну на лакофарбне покриття і 12 років гарантії від наскрізної корозії. З вами модельний ряд. Сьогодні наш головний герой – Citroen C3 Picasso. Поїздка в цьому авто дарує нові відчуття. Неймовірний простір, але в той же час затишна захищеність. Майже джиперська посадка, але простота керування легковиком. Начебто великі габарити, але жодних проблем із паркуванням. Парадокси, але саме вони дають перевагу C3 Picasso в мегаполісному трафіку. Ще одним привілеєм C3 Picasso є функція автоматичного блокування центрального замка. Як тільки но автомобіль набере швидкість більше 10 км на годину. Це важлива частина безпеки. Крім того, автомобіль не дозволить водію і передньому пасажиру знехтувати пасками безпеки. Машина нестямно сигналізуватиме про непристібнуті ремені до тих пір, доки люди не скористаються ними за призначенням. Виробники вирішили максимально полегшити життя водієві, обладнавши електропідсилювачем кермо, яке завдяки цьому стало майже невагомим, але не втратило зворотній зв'язок. Крім того, є система змінного зусилля, яка на високих швидкостях дає можливість ще краще відчувати автомобіль. Хоча, відверто кажучи, C3 Picasso не спонукає до активного драйву. Він просторий, комфортний і якось по-домашньому затишний. А такі умови, як ви розумієте, самі собою налаштовують на спокійний, розмірений ритм пересування. До речі, в такому режимі вдається якнайкраще оцінити хорошу шумоізоляцію моделі та відчути, як слухняно підвіска відпрацьовує нерівності. Попереду інженери встановили перевірений часом Макферсон. Позаду – конструкцію на сполучених повздовжних важелях. В автосвіті таке поєднання вважається найбільш прийнятним для варіантів, коли необхідно зробити підвіску компактною і відносно недорогою. У випадку із моделлю C3 Picasso це ще й непоганий компроміс між помірною жорсткістю та комфортністю. Адже всім батькам відомо, що чим м'якіша підвіска в авто, тим сильніше дитина загойдується. А в цьому автомобілі подорожі з дітками передбачають найменше проблем. Модель пропонується українським автолюбителям тільки з одним бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра і потужністю 95 кінських сил. До нього в пару пропонується тільки 5-ступенева традиційна механічна трансмісія. Якщо вірити сертифікаційним показникам, то в змішаному циклі мотор споживатиме близько 7 літрів пального на 100 кілометрів шляху, а містом – десь близько 9. І треба сказати, що цей показник відповідає дійсності. В спокійному режимі експлуатації, навіть за умови снігових заметів, протягом тижневого тест-драйву Citroen C3 Picasso жодного разу не перевищив позначку 9,5 літрів, демонструючи середній показник апетитів щодо пального. Зрозуміло ж, велика заслуга в цьому не лише економічного двигуна, а й механічної трансмісії. Ходи важеля чіткі і в міру довгі. Як стверджують інженери Citroen, до цієї коробки швидко пристосовуються навіть ті, хто давненько не мав справ із механікою. І з цим не посперечаєшся. Іспит на безпеку в лабораторії Євро-НКАП Citroen C3 Picasso склав на 4 зірочки з 5 можливих. Це за новими, значно більш вимогливими правилами, в яких до уваги береться наявність електронних допоміжних систем. Так що самі краш-тести автомобіль склав дуже з хорошими результатами, але втратив бал за невелику кількість складної електроніки. Модель не стала здорожчувати ESP або систему, що допомагає рушати на крутий схил. У C3 Picasso приділили найбільшу увагу ефективному уповільненню – одному з найважливіших аспектів сімейного автомобіля. АБС доповнена системою екстреного гальмування та електронним помічником, що відповідає за розподіл гальмівного зусилля. Важливо, що весь цей набір в базовому оснащенні. Крім того, в стандартній комплектації наявні два фронтальні ейрбеги. А дорожчі мають ще й бічні подушки та шторки.